час святкування дня народження Доброслава численні гості та представники міжнародних делегацій неодноразово відзначали новації і креативність нинішньої команди селищної ради. Її очільниця Людмила Прокопечка щодня думає не лише про благоустрій і затишок Доброслава, але ще й про масштабні перспективи на майбутнє. Один з головних напрямків – це реформа децентралізації. У жителів навколишніх населених пунктів теж є розуміння необхідності процесу об'єднання. З командою однодумців досягнення результатів в об'єднаній громаді буде швидким та ефективним. У цьому переконаний депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Хотілося б, щоб вони були активними людьми. У них дуже активна, хороша команда во главі з поселковим головою Людмилою Славною, яка сама является нам не чужой, поскольку родилась в Визирке, и поэтому, значит, нам особенно приятно, что люди из Визирки здесь, в Доброславе, могут активно что-то сделать. И я хотел бы пожелать им делать все для того, чтобы, первое, у них появилась объединенная громада, поскольку это дает возможности передать права, полномочия и средства непосредственно на места депутатам сельского совета, поселкового совета и поселковому голове. Я надеюсь, что эта команда вместе сделает все для того, чтобы этот поселок процветал и был нам еще более краше, чем он есть сегодня. З початком децентралізації в Україні для громадоутворюючого населеного пункту та прилеглих до нього сіл відкривається шлях самостійності у прийнятті ефективних управлінських рішень. Доброслав вже 2 роки прискіпливо зважує всі за та проти пошуку економічної незалежності і результативності. Про це розповіла селищний голова Людмила Прокопечко. Ми вивчаємо досвід уже об'єднаних громад по всій Україні. Ми їздили, вивчали досвід багатьох уже, ми бували в різних областях України, ми дивилися те, що є краще, і дивилися, які є ризики. З самого початку ми планували, що це буде об'єднання включати в себе ще 2, крім нашої громади, Кордон і Калинівка, але сьогодні розглядаємо можливість включення до цього переліку ще 2 громад, тому що, ну, бачимо, що з'являються перспективи там розвитку, якщо тут туристичного, рекреаційного, то там розвитку промислового. Людський капітал – головна запорука успіху громади. Це неодноразово доведено результатами їх діяльності не лише в Україні. Таку думку висловила виконуюча обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації Світлана Шаталова. На сьогоднішній день у нас на Одещині вже 32 громади. Ми здійснили аналіз по попередніх роках, збільшилися рівень життя, збільшилися доходи на одиницю на одного жителя з 755 гривень до 4169. Насправді дуже великий розрив. Якщо говорити про найсильніших, найпотужніших, то в 4,6 рази збільшились бюджети. Я підтримую прагнення і Доброславської селищної ради по об'єднанню. Я вважаю, що це майбутнє вже за громадами. На сьогодні на теренах України ми вже маємо більш ніж 800 об'єднаних територіальних громад. І потрібно рухатися в це майбутнє і приймати це майбутнє швидше з надією, з вірою в перемогу.